Агу-гу-гу! Kids Channel! Добрий лікар, лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям. Лікар, лікарчук. Папа. Привіт, хлопчики та дівчата! Сьогодні у нас ось таке питання. Чому людина кашляє? Бо буває таке, що немає температури, немає нежиті, а ми кашляємо. Чи означає це, що ми хворіємо? Пропоную спитати у лікаря-лікарчука і дізнатися, взагалі, чому ми кашляємо. Лікарю-лікарчуку, розкажіть, якщо ми кашляємо, ми хворі чи ні? Лікар, лікарчук! Привіт, мої любі! Хочу вас заспокоїти, що навіть здорова людина іноді може кашляти. І, звичайно, хвора людина може кашляти. Але, крім кашля, зазвичай тоді є ще нежить, температура та інші признаки хвороби. А тепер хочу розповісти, як це відбувається. У трахеях є залози, що виділяють слизовату рідину, яка зволожує і очищує дихальні шляхи від пилу. Верхній шар слизової оболонки утворює миготливий епітелій, кожна з клітин якого має мікроскопічні війки. Дрібні чужорідні частинки в'язнуть у слизовій. Потім війки просувають їх до трахеї, до глотки. Коли слиз потрапляє в гортань, ми відкашлюємо. Під час відкашлювання частинки пилу потрапляють у глотку і проковтуються. Це відбувається рефлекторно. Але про рефлекси ми поговоримо іншого разу. Бережіть себе! З вами був ваш друг лікар Лікарчук. Бувайте здорові! Добрий лікар, лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям. Лікар, лікарчук. Папа.